Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Миколаїв. У цій пізній порі ви дивитесь програму «Чим живе область?». У студії журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська. Ми будемо говорити на актуальні для Миколаївської області питання. Отож, перше з них – це субсидії, хід призначення субсидій і як зараз ця справа рухається на Миколаївщині. Ми, хочу наперед сказати, що ми цій темі присвячуємо дуже багато наших інформаційних матеріалів, але по дзвінкам студії ми відчуваємо, що ця тема дуже актуальна, багато є проріхів, дуже багато людей про це не знають або в чомусь сумніваються. Давайте поговоримо про субсидії і як взагалі воно відбувається зараз, які труднощі. Дякую, що саме з цього найактуальнішого сьогодні питання ви розпочинаєте нашу програму, наш ефір. І дійсно хотілося б посилити інформацію про те, що ще навесні була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яка спростила на сьогодні шлях і способи отримання субсидії населенням на оплату житлово-комунальних послуг. На сьогоднішній день робота щодо нарахування субсидій триває вже з травня місяця. За спрощеною процедурою від людей вимагається лише заповнена заява і декларація. І ми багато про це говорили, в ефірі заповнювали, показували, які саме документи. Лише два аркуші паперу. Заява на отримання субсидій і декларація, де вказуються доходи тих, хто претендує на отримання субсидій. Щодо стану нарахування субсидій. На сьогоднішній день вже майже 50 тисяч подали заяв на субсидію. І майже вся ця цифра оброблена і надані відповіді на нарахування субсидій. У нас було 25 тисяч тих, хто отримував субсидію попередньо. І ці 25 тисяч осіб автоматично продовжують отримувати субсидію. На сьогоднішній день стоїть так званий план, про який ми з вами говорили попередньо. Орієнтовний план кількості домогосподарств, які отримують субсидію в Миколаївській області. Це 134 тисячі домогосподарств. На сьогоднішній день близько половини вже субсидію отримали. Тобто попереду ще величезна робота. І якраз те, про що ви говорите, що дехто не знає, у когось виникає дуже багато питань щодо оформлення субсидій, ми не добираємо ще 50% і у нас залишається дуже невелика кількість часу для того, щоб проінформувати і допомогти населенню оформити субсидію до початку опалювального сезону. Зрештою, незабаром розпочинається опалювальний сезон, і тому це питання, напевне, те, на що в першу чергу треба звернути громадянам так, увагу. Дуже це хотілося, реальна допомога. Щоб люди не зволікали, а вже сьогодні йшли, бо зверталися поштою, телефоном. Сьогодні є всі можливості для цього. Можна субсидію оформити через інтернет, за допомогою пошти, звернутися по телефону і запросити, якщо немає іншої можливості, соціального працівника додому, який прийде і допоможе оформити субсидію. Можна звернутися будь-яке районне відділення соціального захисту. Тим більше, що робочий час працівників соцзахисту продовжено. По оформленню субсидій соцзахисти працюють навіть в суботу. І дуже багато людей вже скористалися цією можливістю. Я звертаю ще раз до наших телеглядачів. Не зволікайте, будь ласка, не чекайте початку опалювального сезону. Ми всі розуміємо, що коли почнеться опалювальний сезон і ви отримаєте розрахунки по оплаті на житлово-комунальні послуги, більшість звернеться до соцзахисту. І тим самим ми самі викликаємо черги, якесь незадоволення, невчасне нарахування субсидії, просто зіпсований настрій і витрачений час. Тому ще є час для того, щоб прийти і без черги спокійно оформити субсидію. І навіть якщо сума цієї субсидії на сьогоднішній день, те, що багатьох лякає, складає невеличку цифру, це може бути 12 гривень, 20, 30, 50 гривень. Незначні суми. Так, незначні суми. Ми повинні пам'ятати, що субсидія, ще не розпочався опалювальний сезон, тому така сума субсидії, вона незначна. Коли опалювальний сезон розпочнеться і
нарахування на житлово-комунальні послуги збільшиться, то звісно, що сума субсидій автоматично буде збільшена. Навіть ті домогосподарства, які на сьогоднішній день отримували нульову субсидію, вони автоматично, ця сума буде збільшена з початком опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, що на вашу думку гальмує цей процес? Ми ведемо інформаційну роботу, як можемо допомагаємо центрам соціального захисту, так, розповідаємо про це, присвячуємо телеефіри, але люди чомусь не вірять, чомусь бояться. От як ви думаєте, що стає на перепоні? То, щоб людина елементарно заповнила два папери і отримала те, що держава йде на зустрічі, тобто допомагає. Що гальмує цей процес? На превеликий жаль, є велика недовіра до будь-яких інновацій, будь-яких змін, будь-яких кроків, які робить держава на зустріч населенню, на зустріч тому, щоб полегшити навіть оплату за житлово-комунальні послуги. Але я дуже сподіваюся, що з початком опалювального сезону, коли реально люди зможуть скористатися субсидією, ця ситуація буде виправлена. Сьогодні дуже є багато чуток з приводу того, які можуть бути наслідки нарахування субсидії. Але ще раз хочу запевнити, що це лише чутки. Ні про який там відбір квартир, тощо, навіть не хочемо це обговорювати, щоб не розповсюджувати ці чутки. І ще, на мою думку, дуже важливою проблемою є те, що люди не звикли декларувати свої доходи, показувати відверто свої доходи. А декларація вимагає того, щоб людина задекларувала і показала ті гроші, які вона отримує. І від суми доходів вже нараховується субсидія. Це такі речі, до яких, на превеликий жаль, ми звикли. Це недовіра, це приховування своїх реальних доходів. Але, я ще раз повторюю, з початком опалювального сезону, коли дійсно запрацює система субсидій, коли люди відчують, що ці кошти, сума субсидій, вона є реальною допомогою, ситуація вирівнюється. Скажіть, будь ласка, чи вистачить в бюджеті грошей на реалізацію цих планів з видачі субсидій? Те, про що ми говорили з вами трохи раніше, саме про той план, який поставлено для Миколаївської області, 134 тисячі домогосподарств, це якраз з обрахунку Кабміна виділені кошти на от таку кількість домогосподарств, така кількість забезпечена реальними грошима. Тому наше завдання – всі ці гроші використати, всі ці гроші направити на реальну допомогу нашим домогосподарствам, на субсидію, на погашення послуг за житлово-комунальні послуги. Вибачте. Дякую. З цим питанням більш-менш зрозуміло. Давайте перейдемо до іншого. Зараз літо вже на календарі вже минуло. Ми можемо підбивати певні підсумки того, як же пройшов туристичний сезон на Миколаївщині. Чи є нам чим пишатися, чи, можливо, хотілося б краще? Давайте поговоримо про це. Я дуже коротко скажу, не розкриваючи всієї інформації, що цього літа дійсно сезон був кращим, ніж минулого року. По нашій офіційній статистичній інформації, кількість наших організованих туристів склала більше, ніж 250 тисяч. Це на 7-8% вище, ніж за минулий період. Якщо взяти всі літні місяці, то оздоровчі заклади, заклади відпочинку були заповнені у нас на більше, ніж на 70%. Ми розуміємо, що у нас сезон розпочався, пам'ятаємо, дуже погано, була мала заповнюваність, підприємці дуже хвилювалися з цього приводу, і ми дуже багато роботи провели щодо інформування про ті можливості, яка може представити Миколаївська область для місцевого туриста, для українського туриста. Так само працювали і на те, щоб іноземний турист також їхав на територію області. Але після середини літа ситуація вирівнялась, туристів було надбагато, і в серпні дехто жартував про те, що у нас відпочивальники на пляжі загорають стоячи, тому що просто немає місць. Хороший показник. Так, це був показник, але наше завдання сьогодні, щоб не лише в серпні до нас їхав турист, все ж таки зробити наш туристичний сезон більш тривалим, щоб ми могли розпочинати ще в квітні, в травні і завершувати туристичний сезон не 1 вересня, а щоб він тривав ще й до жовтня. На початку жовтня ми проведемо великий туристичний форум.
на які будуть запрошені не лише представники бізнесу туристичного Миколаївської області, а дуже багато гостей і потенційних інвесторів. Тому що ми продовжуємо працювати над тим, що все ж таки залучити інвесторів на нашу територію, які б могли б розбудовувати, вкладати гроші і наші місця відпочинку робити ще більш привабливими, що допоможе нам якомога більше туристів запрошувати на територію області. В цілому сезон можна вважати вдалим. Скажіть, будь ласка, от зараз мова йде про те, що туристів у нас за цей рік стало більше. А чи потребують, наприклад, якісь об'єкти нашої інфраструктури якогось ремонту чи розширення у зв'язку з тим, що ми розраховуємо на більшу кількість туристів? Ну, в першу чергу, я маю на увазі наші об'єкти Кублево, Рибаківка, це те, що наведу і те, що дійсно є нашою візитівкою. Я наведу вам один приклад Кобливо. Ще на початку туристичного сезону ми проводимо такі спільні наради разом з підприємцями, які працюють на узбережжі, на території Кобливо. Звісно, що разом з владою, з сільським головою кобливським, і вже за цей період було напрацьовано така схема роботи, що ті кошти, які підприємці направляють в бюджет безпосередньо самого Кобливо, вони ж і контролюють, яким саме чином відбувається розподіл цих коштів і яка частина з наповненого бюджету виділяється саме на ту територію, де працюють ці підприємці. На сьогоднішній день, в цьому сезоні, було зроблено, може, і не все, і не так багато, як хотілося б, але реальні кроки були вже зроблені. І основна вимога підприємців – це ті кошти, якими вони наповнюють місцеві бюджети, щоб ці кошти витрачалися саме на їх територію. І ці кроки вже зроблені, і дороги були відремонтовані цього року, і дуже багато спільних проєктів з підприємцями було реалізовано. Якщо цю схему ніхто не порушить і вона буде працювати і надалі, то на наступний рік можна буде зробити ще набагато більше. І вкладати не лише в території, як підприємці вкладають в свої бази відпочинку, а ще й в інфраструктуру, в територію навколо. І сьогодні сільська влада іде на це. І відповідно, існує вже діалог, нормальний, налагоджений діалог, коли спільними зусиллями ми оберігаємо не лише власну територію, власниками якої являємося, а ще й територію, яка оточує нас і все ж таки впливає на той настрій, з яким турист від нас їде. Гості – це найкращі інвестори. Скажіть, будь ласка, чи веде наразі туристичну роботу наші національні парки, які знаходяться на території Миколаївської області? Гранітно-степове Побужжя, Кінбурнська коса, Білобережжя Святослава. Чи можна там якось організовано відпочити? Чи є відомство, яке цим займається? І де можна це знайти інформацію? Національні парки – це підпорядкування міністерське, але ми з ними також спільно працюємо. Їх туристичне навантаження чи туристичний функціонал стосується інформування того, які саме норми поведінки туриста на території національного парку. Оце найголовніше. Не стільки привабити туриста, тому що національний парк – це вже є території ті, які приваблюють туриста. Головне – проконтролювати оці норми поведінки для того, щоб не нашкодити, щоб турист не нашкодив своїм перебуванням з території національного парку. Дуже велика насправді кількість шанувальників цих територій, дуже велика кількість туристів, і в цих зонах також збільшено було кількість туристів цього року. Якраз на форумі на нашому ми поговоримо про те, чи всі спрацювали наші заходи, які ми запланували напередодні року. Робота в національних парках, вона як тривала, так і продовжує тривати. Ніхто її не зупиняв, і там дуже багато екологічних питань. І про всі ці питання ми поговоримо на нашому відкритому форумі. Тому що кількість і навантаження туристичне на такі зони, як нацпарки, вони значно збільшуються. Звичайно, це повинно регулюватися, тому що культура туристів іноді буває... На превеликий жаль, да. Інколи люди не зовсім розуміють, на якій території вони знаходяться, і яким саме чином користатися тією природою, тією красою, куди вони приїхали. Добре, давайте поговоримо про дещо інший блок питань. Про співпрацю фонду «Нова країна» з нашими лікарнями. Це те, що теж знаходиться
такі в полі зору влади, тому що це питання актуальне. Що ви можете про це розповісти? І ви були в нас і знімали, так. І показували ці сюжети минулого тижня, і цього тижня знов продовжиться ця робота з благодійним фондом «Нова країна». Насправді таких фондів на сьогоднішній день дуже багато, але дуже важливо знайти той діалог і спільну мову, про який ми постійно говоримо. Якраз з фондом «Нова країна» є реальне підтвердження того, коли спільна робота дає результат. Фонд «Нова країна» отримував благодійну допомогу від наших співвітчизників, які проживають на сьогодні за кордоном. І ця гуманітарна допомога направлялася в різні регіони України. І сьогодні ця робота триває. Коли вони звернулись до облдержадміністрації, звісно, ми підтримали і ми розуміємо, наскільки нам сьогодні важлива будь-яка допомога, гуманітарна допомога в тому числі. Тому спільно організували перевезення цієї гуманітарної допомоги. І вже минулого тижня ми передали обласній дитячій лікарні хоч і невелику кількість, але надважливі інструменти, які були потрібні обласній лікарні, передали від благодійного фонду «Нова країна». На цьому тижні великий вантаж, це вже йдеться про вагон, прийде до Миколаївської області, також буде переданий закладам охорони здоров'я Миколаївської області. Йдеться і про меблі, і про медичне обладнання, і про необхідний інструментарій, і медичні приладдя, і каталки, і інші необхідні речі, наприклад, для людей з обмеженими можливостями. Це і прив'язувальний матеріал, і одяг. Тобто дуже велика кількість гуманітарної допомоги, яка, звісно, дуже потрібна нашим лікарням сьогодні, але ще раз хочу підкреслити, лише спільна робота, співпраця органів влади, благодійних фондів, наших лікарень допомагає нам отримати цю медичну гуманітарну допомогу і доставити її в ті лікарняні заклади, які потребують цієї допомоги. Як відбувається розподіл? Тобто це лікарні направляють заявки, те, що нам, наприклад, треба те. Так, коли благодійні фонди звертаються до лікарні, лікарні завжди відповідають, що нам необхідно такий перелік або медичне обладнання, інструментарію, будь-яких медичних засобів. І вже благодійні фонди від своїх можливостей визначають, що вони можуть передати. Так само було і з обласною дитячою лікарнею. Перелік великий. Ви знаєте, що ми багато коштів виділяли з обласного бюджету на закупівлю медичного обладнання. Так, якраз триває процес закупівель, проведення тендерів. І таку вагому допомогу нам дав благодійний фонд «Нова країна». Але в медичній галузі це не всі новини, тому що минулого тижня наша обласна стоматологічна поліклініка відкрила нову зуботехнічну лабораторію. Після ремонту ми також робили про це сюжет, і сподіваюся, що наші телеглядачі змогли побачити, що сьогодні дуже на високому рівні працює наша стоматологічна обласна поліклініка, і нова зуботехнічна лабораторія надасть можливість надавати ще більш якісні послуги вчасно. Наскільки я знаю, цієї п'ятниці планується відкриття нового відділення в обласній лікарні. Так, це теж входить до цього комплексу заходів? Це реанімаційне відділення, яке було ремонтувалося. На реанімаційне відділення було виділено 1,5 мільйона гривень з обласного бюджету. Також були перераховані депутатські кошти. Ремонт тривав, нарешті він завершено, і ми в п'ятницю запрошуємо засоби масової інформації відкрити, подивитися, як облаштоване нове реанімаційне відділення. Воно дійсно буде працювати ефективно, на досить новому якісному рівні. А не так давно перед цим ми відкривали кімнату психологічної реабілітації. Бійців, наскільки це той захід, який давно вже анонсувався? Так. Це була кімната психологічної реабілітації для бійців антитерористичної операції, але не тільки для цієї категорії, для всіх тих, хто перебуває в нашому госпіталі ветеранів війни. Тому що, ви знаєте, ми внесли зміни в статутні документи цього закладу медичного. Він обслуговує всіх ветеранів, всіх абсолютно бойових конфліктів, всіх війн. Ця кімната була відремонтована за кошти наших
наших благодійників. І ще раз підкреслюю, це є спільна робота. В обласній лікарні були обласні кошти, кошти обласного бюджету депутатські, в госпіталі ветеранів війни кошти благодійників, лікарні обласні допоміг благодійний фонд. Тому такими спільними зусиллями ми підтримуємо на сьогоднішній день нашу галузь. Гаразд, давайте поговоримо дещо про інше. Цікава подія. Це, маю на увазі, премію 100 кращих освітян. Розкажіть, будь ласка, про цей захід, що передбачається, в чому полягає і, зрештою, які приємні сюрпризи отримують кращі освітяни. Існує і працює традиційно наш конкурс 100 кращих працівників освіти. Багато номінацій. Щорічно всі навчальні заклади області подають своїх номінантів на визначення 100 кращих. Це і дошкільна освіта, шкільна освіта, вищі навчальні заклади, професійно-технічна освіта і навіть управлінські заклади. На превеликий жаль, премія вже третій рік не виплачується в зв'язку з фінансовими складнощами. Колись була передбачена 100 кращим ще й премія в розмірі 1500 гривень. Сьогодні ми про це навіть не говоримо, премії немає вже декілька років. Але урочисте визнання 100 кращих працівників освіти, ми не можемо від цього відмовитися, тому що дійсно в нашій області, в кожній школі є достойні вчителі, викладачі, достойні бути кращими, ті, які виховують медалістів, переможців конкурсів, переможців Малої академії наук, тобто ті достойні освітяни. Тим більше конкурс завжди проводиться до Дня вчителя, так званого, Дня працівника освіти. Цього року конкурсна комісія вже відзасідала і визначилася з кандидатурами. Цього року їх буде набагато більше, це 149 кращих, незважаючи тобто на те, не 100, а 149. Так, незважаючи на те, що назву конкурсу ми не змінювали, але нагороджених буде більше, тому що була велика кількість подань. І вчора конкурсна комісія вирішила, переглянувши всі подання і анкетні дані тих, кого подали на 100 кращих, вирішила все ж таки нагородити цього року більшу кількість. А хто буде входити до журі? Хто визначатиме кращих? Велика конкурсна комісія, вона вже відпрацювала. Це і депутати, і освітяни різних рівнів, представники районів. Ми от вчора провели останнє засідання і вже визначилися, що все ж таки дуже багато достойних у нас претендентів, тому їх буде більше. 1 жовтня буде проведено нагородження цієї премії 100 кращих. 1 жовтня ми проведемо на території Миколаєва урочисті заходи щодо відзначення Дня працівника освіти. 2 жовтня ці заходи пройдуть в районах. Ми знову ж таки розбиваємо ці дні на декілька для того, щоб мати можливість привітати на території обласного центру вчителів, а потім на місцях. Так. Щоб жоден вчитель, викладач не залишився без свята і не був невідзначеним. І до того ж, з 28 вересня по 2 жовтня на Миколаївщині триватиме фінальний етап конкурсу «Учитель року». Зберуться вчителі найкращі з усієї України, у нас буде проводитися фінал. Знову ж таки, буде урочисте і відкриття, і закриття цього конкурсу. І для нас дуже почесно і дуже важливо приймати цей конкурс так, на території області. Звісно, що ми сподіваємося і на призи. Нам є що показати, так. Дійсно. Скажіть, будь ласка, от уже зовсім незабаром відбудеться День міста. Як він проходитиме в Миколаєві, в області, і як це взагалі відзначатиметься, що передбачено? Великий календар свят, не хочу забігати наперед, але ж пам'ятаємо, що 12 вересня з 11 години ранку розпочнеться святкування Дня міста. Основні свята відбудуться в центрі міста,
Але, тим не менш, святкові заходи в кожному районі також будуть обов'язково. Це традиційно вже. Протягом всього дня проводитимуться ярмарки, будуть працювати майданчики в Каштановому сквері, напроти дитячого світу, на Радянській. Ми запрошуємо і миколаївців, і гостей міста відсвяткувати День нашого міста. Є декілька секретів, сюрпризів для... Давайте ми притримаємо їх в секреті, подивимося вже 12 вересня. Так, але ще в цей день традиційно ми відзначаємо День фізичної культури і спорту. О 10-й годині на Радянській між Великою Морською і Потьомкінською традиційно кожного року відбудеться велике спортивне свято, де ми... продемонструють, наші спортсмени продемонструють і свої досягнення, і свою майстерність. І ми з радістю відсвятковуємо завжди цей день, тому що нам дійсно є чим пишатися. І протягом всього року спортсмени з різних видів спорту продовжують давати привід для радості і гордості для саме миколаївців. Тому що наші спортсмени на достойному, високому рівні представляють завжди нашу область, наше місто на світовій спортивній арені. Дякую, що ж, ми дочекаємося цього свята і подивимося на власні очі. Дякую вам за бесіду, дякую. Шановні глядачі. На цьому час програми «Чим живе область» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Я бесідував із заступником голови Миколаївської облдержадміністрації Оксаною Альбінівною Янішевською. Дякуємо вам за увагу. На добраніч.